вечір. Журналісти СТН про важливі події п'ятниці. У студії Лілія Гулей. І ось головні теми. Україна підтримала авіаудар США по військових об'єктах Сирії офіційно. Заява МЗС. Африканська чума на Київщині. Санепідемологи заборонили продаж свинини з Васильківського району. Масштабна реконструкція Подолу. З понеділка почнуться роботи на контрактовій площі. Як виглядатиме старий новий Поділ? Починаємо з подій у зоні АТО. П'ятеро бійців зазнали поранень та травм на Східному фронті. В Авдіївці поранено мирного мешканця. Загалом російські окупанти здійснили до півсотні обстрілів. Маріупольський та Донецький напрямки ворожі війська обстрілювали важкою артилерією, мінометами 120-го калібру. Бойові дії велися фактично уздовж усієї лінії розмежування. На Луганському напрямку важка артилерія не працювала, але гранатометами та кулеметами обстрілювали станицю Луганську, через що знову зірване розведення військ. Україна офіційно оголосила про безумовну підтримку авіаудару США по військових об'єктах у Сирії. У заяві, що оприлюднила прес-служба МЗС, йдеться, цитую, «Будь-яке застосування хімзброї, що є одним з видів зброї масового знищення, є кричущим порушенням міжнародного права воєнним злочином. Винуватці мають бути безумовно притягнуті до відповідальності». Кінець цитати. Нагадаємо, цієї ночі Збройні сили Сполучених Штатів випустили понад півсотні крилатих ракет «Томагавк» по сирійських урядових цілях. У відповідь на хімічну атаку у провінції Ідліб, жертвою якої стали десятки людей. Стріляли з американського корабля в Середземному морі. Знищені більше 10 ангарів з літаками, нафтова база та система протиповітряної оборони. Це перша пряма військова дія США проти режиму Башара Асада в країні, де вже 6 років триває громадянська війна. Виступаючи перед журналістами, Дональд Трамп заявив, що цей удар життєво важливий для інтересів нацбезпеки США. Вирок колишнім бійцям розформованого торнадо в Оболонському суді оголошують без підсудних. Вони відмовилися слухати суддів і попросили доставити їх назад до СІЗО. Про це журналістам повідомила представниця суду. За її словами, вже прочитано майже 60 із 200 сторінок. Текст вироку згодом надішлють засудженим та їхнім адвокатам для ознайомлення. 12 бійців торнадо, нагадаємо, затримані у 2015-му за обвинуваченням у незаконному позбавленні волі та викраденні місцевих жителів, у тортурах, вбивствах та низці інших тяжких злочинів. На ярмарках та ринках Києва заборонили торгівлю свининою з Васильківського району Київської області через вірус африканської чуми. Недугу виявили у селі Безп'ятна. У районі оголосили карантин. До 18 квітня організують ветеринарно-поліцейські пости та мобільні групи для посилення санітарного контролю. У Держпродспоживслужбі переконують, на офіційних ринках, ярмарках та супермаркетах здійснюється необхідний нагляд за продукцією, тому перейматися, що вона може бути уражена вірусом, не варто. Інша справа – стихійна торгівля. Там свинину радять не купувати. Утім, сам вірус африканської чуми здоров'ю людини не загрожує. Людина не може захворіти африканською чумою свиней. Але вона несе загрозу як переносчик цього захворювання. Тобто, якщо залишки цієї продукції, чи там виготовлення цієї продукції, там якісь недоїдки, чи може якісь води, які там умивали цю продукцію, ну м'ясо купили, там помили воду і вилили своїм поросятам для задої, то може бути просто розповсюдження інфекції, і воно буде. Розповсюдження інфекції і перезараження, подальше перезараження тих територій, які є на сьогоднішній день благополучними. До початку травня на контрактовій площі оновлять сквер номер 3, що розташований поблизу трамвайної зупинки. Про це розповів мер під час інспекції Подолу. За словами Віталія Кличка, уже з наступного тижня почнуть переносити мафи, аби повністю звільнити місцину від торгівлі. Оновлять покриття доріжок і встановлять багатофункціональні паркові меблі. Реконструкції проводитимуть за проектом «Київська вітальня», що кілька років тому переміг у конкурсі концептів перебудови головної площі Старого Подолу. Крім того, цьогоріч розпочнуться роботи з організації пішохідного простору на вулиці Сагайдачного, а вже 2018-го там запровадять нову схему автомобільного руху. На наступний рік наше завдання зробити, ми зараз розраховуємо вже рух транспорту для того, щоб зробити велику частину Подолу пішохідною зоною. У нас є впевненість в тому, що це дасть набагато більш привабливості як туристичної зони нашого міста.
Сьогодні почався третій щорічний круглий стіл міських голів України за участю мера Києва, голови уряду та посла Канади. Заходи з реформування, які здійснюються зараз, лише з часом дадуть відчутний результат, зазначив на зустрічі Віталій Кличко. Приміром, зменшити борг міста з 24 до 13,5 мільярдів гривень у складних умовах – це оздоровлення економіки. Але зміни люди відчують дещо згодом. Київський голова зауважив також, що форма децентралізації має бути більш ефективною. Досі немає закону про муніципальну поліцію, а міста не можуть повністю розпоряджатися залученими коштами. Кличко закликав своїх колег прислухатися до критики з боку громади і робити висновки, адже критика дає додаткову мотивацію і можливість поліпшити свою роботу. Долю театру на Подолі, що на Андріївському узвозі, мають вирішити за 2 місяці. У департаменті містобудування та архітектури відбулося перше засідання робочої групи. До її складу увійшли представники мецената, громадських організацій, міської адміністрації та Національної спілки архітекторів України. На переконання керівника апарату КМДА і голови робочої групи Володимира Бондаренка, діалог між сторонами буде тривалим і непростим, адже думки щодо фасаду будівлі театру дуже різні – від повного знесення об'єкта до того, аби фасад не чіпати взагалі. Якщо будівлю таки візьмуться змінювати, зазначив Бондаренко, то робитимуть це коштом міського бюджету. Порушення закону, якщо є, вони мають бути зафіксовані документально і за них має бути юридична відповідальність. Якщо таких порушень немає, ми це також маємо сказати громаді і сказати, що ми з вами переходимо, мабуть, в режим все ж таки обговорення архітектурних рішень або рішень там естетичних. Я впевнений, що можлива невелика видозміна якихось моментів, але основна, все ж таки, ще раз скажу, основна мета робочої групи – унеможливити подібне в подальшому. Є найстрашніша похибка, яка можлива в Києві в такому місті – це похибка з масштабом об'єкту. Цей масштаб об'єкту повністю не відповідає характеру культурного ландшафту, по-перше, і традиційної забудови, по-друге. Найвищим рівнем роботи в історичному центрі є роботи, яку майже ніхто не помітив. Такі новини цього часу. Розвиток вестей на 19-й. Про спортивні події дня розкаже Євгенія Золотоверха. А після дивіться програму «У центрі уваги» у прямому ефірі. Будьте з нами. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Лідер чемпіонату України з футболу Донецький «Шахтар» продовжує підготовку до матчу 24-го туру з «Чорноморцем». На відміну від київських «Динамівців», гірники випали з ігрового тонуса, адже у середу не змогли провести кубковий матч з Полтавою. Тож коуч помаранчево-чорних Пауло Фонсека заакцентував у тренувальному процесі на ігрових елементах. Сьогодні після невеликої розминки команда повністю зосередилась на відпрацюванні різних варіантів атаки під час позиційної боротьби, не забуваючи про розіграші стандартних положень. Відзначимо повернення до загальної групи бразильця Дентіньо. Таким чином до зустрічі з одеситами готуються всі без винятку футболісти. Нагадаємо, і «Шахтар», і «Динамо» зіграють свої матчі у неділю 9 квітня. А українець Олександр Полишенко – чемпіон Європи. Український штангіст вдруге став найсильнішим на континенті у категорії до 85 кілограмів. У фіналі чемпіонату Європи у хорватському Спліті він переміг за сумою двоборства, загалом піднявши 386 кілограмів. А у Києві відбулося вшанування найкращих представників неолімпійських видів спорту, що досягли минулого року значних успіхів на світових аренах. Урочиста церемонія вшанування «Зірки спортивного року» відбулася у президентській ложі НСК «Олімпійський». Лауреатів було визначено у 5 номінаціях. Так, дебютантами року стали майстри більярду Віталій Пацура та Катерина Половінчук. У номінації «Команда року» збірна ЗУШУ випередила срібних призерів шахової олімпіади. Утім, чарівна представниця цього виду спорту Ганна Музичук здобула титул спортсменки року. Найкращим тренером визнано паверліфтера Віктора Налейкіна, і спортсменом року став кікбоксер Олексій Сердюк. Для
дівчат і хлопців, які представляють нашу Україну, які важкою працею, щоденною працею досягають таких результатів. Дуже важлива увага, увага і відзначення їх результатів. Визнання – це завжди приємно. Ти знаєш, що ти не просто так працюєш, що ці години тренувань, ці дні, тижні, безліч змагань, вони всі визнані нашою державою, визнані людьми, які працюють у напрямку спорту. І це дуже приємно. Ну, а наразі це все. До зустрічі.